Весною обробляв щавельник кислотою і тімолом. Ет, чіткість не може взяти нормально. Де брав щавельну кислоту, от, 15 грам, 10 грам тімолу, етиловий спирт, получався об'єм 120 і обробляв 25 сімей. Зараз осінню обробляти буду по номеру 2, це або тактик, або біпін. Діюча речовина амітраз, 5 мл беру біпіна, буду біпіном обробляти. Очищений керосин, покажу вам, і на 50 сімей. Заказав біпіна 15 мл. Ось він зараз є. Подивимося, що він себе представляє. Даний заказ прийшов з Києва. Знайомий дав номер телефону інтернет-магазину, в якому він уже давно заказує. Ось така упаковочка. І зробили свою упаковочку таку. І так. І так, ось там є флакон біпіна. Обробляв біпіном я поза минулого року. Ось так. Поза минулого року обробляв біпіном. Результат був непоганий. І так, у нас є 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Ну, треба перевірити, чи там є ампулки. У мене таке було, що я купив, а ампулки не було всередині. Є 15 ампул. Бібін Т. Подивимося, як він в роботі. Розкладова – це керосин, щоб обробити бджілок. Є два різновиди керосина. Є просто очищений керосин. Є керосин очищений також, органічний. Ну ось цей, там ще пише на ньому очищений газ. На великій бутилці, на цій не написано. Тобто це йде газ, а це йде просто керосин очищений. На жаль, в епіцентрі тільки є дані виробники, це Україна і один той самий завод виробляє. Ну, я також взяв газ для горілки газової, взяв два балончика. І вперед. По ціні, так, балончики по 44 гривня. І там ще було ті Avianor, по-моєму, називається там по 75 гривень. Так я не розумію, в чому різниця. Ну, це менше з тим. Так, і керосин 1,19, 1,15. Оцей йде 19, що пише газ, а цей йде 15. Взяв дві маленькі бутилочки, подивимося. Розвів 100 мл керосину і 5 мл біпін Т. Зараз десь 11 вечора обробляю дві сім'ї пробні ось цим димом. Там поставив бумажки, подивимося, чи всипиться кліщ, ну як бджілки перенесуть оцей препарат. Закриваю верхній люток. Повністю. Ось так. Вставляємо. Повністю до кінця. Зробив два качка. Мало піти 2 мл. Бджілки зразу зашуміли. Ось так виглядає димова гармата у мене зараз.
Морилки зашуміли. Перший раз виробляю керосином і біпіном в такий спосіб, пушкою. Тому обов'язково тепер хочу перевірити дві сім'ї ось ці. Завтра подивлюся, як ділки переносять. Хорошо, виключаємо поки це діло. Ні-ні-ні. Ділки почали літати інтенсивно. Так. Ну, з того вулика ми так інтенсивно пішли. Зараз я їм відкрию люток верхній. Почекаю хоч пару хвилину почекаю і відкрию люток верхній. Ну, хвилина вже прийшла. Пробую я відкрити верхній люток тут. Та верхній люток ось тут. Отак. Добре, до завтра. Так, на слідуючий день. Зараз подивимося, чи є там кліщ. І як взагалі бджілки перенесли. Біпі. Опа. Вулик досить тяжкий. Три кліщика бачу. Всього лише. А тут витягуємо теж. Опана. Тут кліща є багато. На цій газеті кліща не видно. Буквально три було тільки кліщики, я замітив. І я думаю, що, напевно, вчора я поставив під низ і пшикнув димом туди під низ. Сусідня сім'я. Кліщу досить багато. Просто капець. Ну тут тяжко навіть порахувати, не знаю. 100, наверное, тут их є. Кліщів досить багато. Радує те, що працює препарат. Будемо обробляти далі. Йдемо обробляти кліща. Від учора ще лишився розтвор. А це новий. Трошки жовтий. Наживається. Так. Препарат готов. Валим. Майте, ты дымок.
треба всі зайшли до мене і позакривав всі верхні льотки печинами. Бачиш, так підійшов собі так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, знаєш? А тут так? Буде страшно тобі? Ні, а як? Отако. Раз і пішов собі. Раз. Так. Став кочин, що далі. Класно, можна? Так, я до кінця. А дивися, де прикривай. Да, я так до кінця оці сині. Обережно собі. Андрюха, молодець. Шумна реакція. Так. Тут йдемо відкривати верхні лютки. Вони поскупчувались.